Ліки для всіх і кожного. Більше 400 тисяч мешканців Львівщини вже отримали препарати за програмою «Доступні ліки». Аптекам відшкодували майже 33 мільйони гривень за 676 тисяч рецептів. Такий проект має забезпечити громадян життєнеобхідними ліками, зокрема від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Нагадаю, цьогоріч для Львівщини у держбюджеті передбачена субвенція на реалізацію програми «Доступні ліки» у розмірі понад 65 мільйонів гривень для 751 аптеки.